У нас сім'я складається з 4 чоловік, і ну, бюджет нашої сім'ї не настільки спроможний, щоб ми могли відкласти на квартиру. Власне житло – надзвичайно важливе і водночас болюче питання пересічного українця. Тим паче в умовах штучно завищених цін. Державою за 23 роки так і не впроваджено жодного ефективного механізму забезпечення квартирами українців. А кредитні програми на кшталт доступного житла більшості з них не по кишені. До цієї категорії потрапили й ті, хто цю країну має захищати. Тобто мова піде про військовослужбовців. Станом на 25 грудня 2013 року в Рівненському гарнізоні загалом перебуває 884 чоловіка. Також слід зауважити, що в першочерговій черзі перебуває 157 чоловік і в позачерговій черзі 162 чоловіка – військовослужбовців та військовослужбовців, які звільнені в запас. Наприкінці 2013 року, відповідно до Державної комплексної програми реформування і розвитку Збройних сил України до 2017 року, у Рівному було переформатовано 13-й армійський корпус в оперативне командування «Північ». До складу формування війшло понад 70 військових частин, з'єднань та установ всіх видів Збройних сил України. А це означає, що до Рівного має з'їхатись чимало військовослужбовців на нове місце роботи, і усі вони потребуватимуть житла. У зв'язку з тим, що оперативне командування «Північ» сформовано в місті Рівне, планується забудова для військовослужбовців житла, які прибувають до постійного місця проживання в місті Рівне і для проходження військової служби. В даному випадку ми підрахували, що для того, щоб забезпечити військовослужбовців управління оперативного командування «Північ», необхідно побудувати житла на 446 квартир. Тобі ж це нам дасть змогу забезпечити 100% військовослужбовців, які будуть проходити службу в оперативному командуванні «Північ». На 2014 рік сплановано будівництво 3 житлових будинків. Це от поряд з нами на вулиці Вербовій. От на 72 квартири, на вулиці Соборній, от, на 100 квартир, і на вулиці Кіквідзе, от, там кілька сот квартир, 300, ну, на 300 квартир орієнтовно, але це відповідно залежить від належного фінансування. Сподіваємося, що ці проекти будуть реалізовані, і військовослужбовці управління оперативного командування і Рівненського гарнізону загалом отримають таку можливість заселитися службою квартири. На наступний рік переобладнання казарм для гуртожитків, підгуртожитки для військовослужбовців служби за контрактом по вулиці Соборній 3 будівлі і по вулиці Дубинській 2 будівлі. Це при виконанні цих, реалізації цих планів забезпечить на 100% потребу в місцях гуртожитка для військовослужбовців служби за контрактом. Загалом рівень забезпеченості житлом складає 24% від загальної кількості. Відповідно, за один рік це питання не вирішиться, і це підтверджують самі військовослужбовці. В управлінні оперативної команди не служать військовослужбовці, які перебувають на черзі більшій кількості, більше 15 років. З них майже половина перебуває в черзі на першочергове та позачергове отримання житла. От. І третина, які мають склад 7-4, військовослужбовці і більше. Крім того, управління оперативного командування, як ви знаєте, створене на базі управління армійського корпусу. Чисельність управління оперативного командування збільшиться майже на 200 військовослужбовців, які сюди, з прибуттям сюди, також будуть мати потребу в забезпеченні житлом. Станом на сьогодні, де переважна більшість військовослужбовців, які не мають житла, мешкають? Тобто в яких умовах, де? Наскільки я знаю, в основному це гуртожитки міста Рівного.
Тобто з сім'ями в гуртожитках? Так. Хто з сім'ями, хто один, поки без сім'ї. Військовослужбовці, які до сьогодні не отримали службових квартир, чиї сімейні бюджети не дозволяють винаймати помешкання, живуть у гуртожитках, яких у Рівненському гарнізоні налічується всього 3. Старший солдат 55-ї окремої бригади зв'язку Ірина Іваницька показала журналістам побут військовослужбовців, які мешкають в гуртожитках. Він, і це добре видно на кадрах, далекий від ідеального. І це в кілька разів підсилює бажання військових нарешті отримати повноцінні умови проживання. До цього ми знімали квартиру, тому що не були ми забезпечені взагалі ніяким житлом. Ну, в даному гуртожитку ми проживаємо 13 років. Ну, перспективи які є. Ми, так як кожна людина, яка проживає, кожна сім'я, мріємо, що ми отримаємо службове там чи вже власне житло. Тому що ну, сім'я складається з 4 чоловік, і ну, мабуть, кожна людина мріє про своє власне житло. Десь далеко в душі в нас така мрія. Чоловік пані Ірини теж військовий. 23 роки свого життя віддав службі українському народу. Багато приходять людей в армію і ну, не забезпечені житлом. Ну, і кожен хоче, і, звичайно, як працює, як на будь-якій організації, підприємстві. Людина працює і хоче, щоб її забезпечили. Нас забезпечили тимчасовим житлом, тобто гуртожитком. Ну, ми надіємося, що буде у нас своє власне квартира. Наше місто дійсно стало військовою столицею, ви правильно все це зрозуміли. Ну, ми думаємо, що, я думаю, і не тільки ми, і не тільки я, а так взагалі наше командування, оперативне командування «Північ», ну, запевняло нас, що з часом житлові питання наші якимсь чином будуть вирішуватися. Яким чином? Ну, не відразу всім і не одразу все. Поступово. Частково житлову проблему офіцерів міг би вирішити цей будинок, який офіційно належить Міністерству оборони. Але приміщення колишнього дитсадка для дітей військовослужбовців після утворення оперативного командування «Північ» планувалося реконструювати під житловий будинок. Це рішення було задокументовано на найвищому рівні. Однак, як тільки офіцери отримали надію на отримання квартир, виявилось, що це зробити не так вже й просто. На даний момент знаходиться в господарському суді Рівненської області судова справа за позовом Європейського університету вищого навчального закладу до Міністерства оборони про визнання спільної часткової власності. На сьогоднішній день справа перебуває на експертизі. Буквально 17 грудня відбулося судове засідання за клопотанням експерта Волинського відділення Львівського Інституту судових експертиз, який витребував додаткові документи по справі для необхідності зроблення висновку по даній будівлі дитячого садка. Проте, правда, в засіданні ніхто не з'явився з представників Європейського університету. Дані матеріали справи направлені, зараз знову провадження зупинене. Очікуємо висновку для того, щоб надалі продовжити розгляд і робити якісь висновки по справі. Це приміщення з 2000 року передали в оренду філії Європейського університету. Через 12 років винаймачі, як переконає пан Олександр, стали претендувати на будівлю і почали здійснювати відповідні кроки. Коли вони орендували дану будівлю під навчальний заклад, було вкладено достатньо коштів для реконструкції відповідно до умов договору оренди, раніше укладеного. Їм був наданий, якщо не помиляюсь, 25% дозвіл орендодавця на проведення поліпшень, не реконструкція, саме поліпшень орендованої будівлі. Згідно договірних умов, дана будівля все одно залишається власністю держави. Тобто, враховуючи те, що кошти були вкладені, я так розумію, вони вирішили визнати свою частку даної власності. І яку частку вони вимагають? На сьогоднішній день це 84%.
спільні частки власності, враховуючи те, що сьогодні побудовано. Даний будинок вже включений до переліку об'єктів. Планується під житло військовослужбовцям. І на сьогоднішній день немає жодних перешкод. Не вбачається на те, що йде суд. Тобто є всі шанси забезпечити в майбутньому житлом військовослужбовців та їх сім'ї. Для того, щоб з'ясувати, хто ж все-таки винен, що військовослужбовці не можуть спокійно розпочинати процес реконструкції будівлі під житло і змушені займатися судовою тяганиною, ми звернулися до Центрального офісу Європейського університету в Києві і отримали досить несподівану відповідь. Тому ми вирішили ще в 12-му році припинити будь-які претензії до Києву, тому що це відбирає час, відбирає певні матеріальні ресурси і якоїсь можливості там на щось претендувати, бо нас дуже смутно. Тому я ще раз кажу, на сьогоднішній день всі позови, які і всі спори, які є між КЕО Рівненським і Європейським університетом, то виключно вони ініціюються Києвом, причому вони жодним чином не стосуються безпосередньо права власності на цю будівлю, відшкодування коштів нам за цю будівлю. Тобто це вони ще з нас хочуть гроші фактично. Приміщення, розумієте, приміщення в'їзд знаходиться. Чому вони... Ну, вони, напевно, просто їм простіше так пояснити певні свої дії або утримання від певних дій. Тому вони кажуть, що ми на щось претендуємо. Пройшло більше півтора року. Ми не оскаржували рішення, ми не подавали нового. Повторно звернувшись за роз'ясненнями до представника Міністерства оборони в суді Олександра Коробанюка, ми отримали ще більш несподівану відповідь, ніж від Європейського університету. Прошу вибачити, але запитувану вами інформацію надати не можу, оскільки начальником дозволу не надано. Чому у Рівненському квартирно-експлуатаційному відділі раптом відмовились коментувати нові подробиці боротьби за будинок? Нам дізнатись так і не вдалося. Адже саме військові є зацікавлені. І саме від них нам стало відомо, що у них забирають будинок. Лише тому наша творча група взялася за це розслідування. Тож, хто крайній у даній ситуації? Відповідь на це питання варто шукати у владних коридорах військового відомства.